За житті граблів мене разом із вилами забрали, як хату розбивали. І все, що тільки можна було забрати, позабирали. І знов двоє молодиків не дійшли. А ми тут, Андрію, надумали напроти твого двора кладку покласти, щоб із того берега сподручні ж було нам переходити, да прямо у твій двір уступати. То, може б, ти нам пилку дав, жертки на кладку поперерізувати, да цвяхів, да молоточка не забудься дати, щоб жертки ж позбивати. І знов із застиглої ситуації, як в'юн, викручуюсь. А де ж у мене тая пилка? Де молоточок? Де цвяхи тії? Так їх же ж давно вже забрали. І у газеті про теє писалось. І про обценьки, і про ножа, і про бруска, і про нитки та голку інколи питають. Та же тією голкою моєю давно добрі люди свої узори вишивають. Вишивала я узори. Ой, я ж відповідать стомлююся. А тут уже й двоє із відпочиваючих, і знов у хату увійшли, уступили. Треба у тебе, Гандрію, водички попить. Воно хоч і мало випили, ну що то є літра на три рила, а щось у роті смажить. Але вода у мене із канави. Своя криниця давно замулилась, прочистити нема кому. 3 роки шукав чоловіка і не знайшов. А від дальніх сусідів води принести вже не завжди із дужею. П'ють по повній великій кварті, яка дивом нез'ясовним випадком уціліла від погромів. Потім один смачно бредливо спльовує на землю. «Да, вода у тебе, Гандрію, неважнецька». Затим і другий на землю, на долівку, тобто у хаті, і свого замашнішого плювака посилає. А той перший уже із порога, обернувшись, свого іще замашнішого на долівку спрямував. Та й відходять собі без подяки. А то іще декотрі поселяни нашої сторони мають схильність мені зичливі ніби поради давати, вважаючи мене за останнього телепня у різних простих життєвих ситуаціях. Якось я повідав був одній жінці, що як викопав картоплю, да у степку вніс, то вона її звохтіла на купі і гнить почала. У відповідь так щиросердо, але з лукавим одверто насміхом сказала мені тая молодиця. «А, бо то ти, Гандрію, таки недогадливий. І треба ж таким недогадливим будь. Чому ж ти, як копав, де не вносив спершу бульбу у клуню? На таку вона й просохла б». І вона поблажливо, звільна тільки ніби осудливо, може, й похитала головою. І знов довелося перед нею одвіт давати. Та же стріха над клунею уже давно ребрами світиться. А у час дощів калюжа на току й не висихає. Отак сприймають мене, думають про мене і оцінюють мене люди. Я ж міркую часто собі, які ж наївні ці люди. Усе звикли по собі мірять, і ніякого іншого життя пойнять, зрозуміть не можуть і не хочуть. 1995-1998 роки. Читаючи Тодося Осьмачку. Повість. Здається, наприкінці 1988 року в одному із київських часописів я випадком натрапив на добірку віршів Тодося Осьмачки із невеличкою передмовою. Розповідь про трагічну долю поета, що гнаний демоном переслідування ховався по усіх гротах і закапелках нашої землі, прихистку і спокою для душі не знаходячи ніде, хіба в упокоєнні може, заставила мене здригнутися. Ах, яке це реальне і впізнаванне! Яка вражаюча, виразна прикмета нашого віку і нашої доби!
як це схильні вважати критики і тлумачники його творчості, але насправді існував та й існує, і тепер у живій реальності. Та й повсякчас переслідує кожне живе дихання і усамперед художні натури, душі мисців. Це така трагічна прикмета нашого бурхливого ХХ століття, що завжди здригаєшся і голова обертом іде, як о тім подумать. Цей похмурий привид повсякчас висне і над твоєю невдалою долею. Аж моторошно, що аж і у слові не передать усього того. А по якимсь часі, що нісся, зрушений із своєї узвичайності, і ніби окрилював надію, у київській книгарні «Поезія» я забачив манливий збірник віршів Тодосі Осмачки. Книжка вийшла у серії «Бібліотека поета», і вона поманила мою увагу. Я одразу й купив книжку. А вже дома на самоті, як під настрій, щоб настрій вирівнювався, і став коли читати, почитувати тієї поезії. Та же воно завжди так, що поезії кладуться на серце під настрій, якби для заспокоювання і вирівнювання його. Полонила та й усе вражала мене та висока туга, що цілковито, суцільно переймає людську душу, коли вона у відлученні від рідного краю перебуває. В Баварії я став, мов, гострий колос, або, мов, з хмари спущена стріла, з бажанням тугою почути голос з далекого черкаського села. Щоб дівчина співала під вербою, полощучи на кладці сорочки, і щоб кричали десь за рогозою з сороками білесенькі качки. Або, як із цвітучою вишнею з рідної сторони, порівнює поет найдорожчу людину. Мила ненько, біла вишня. Снився сон мені, як диво, мов ти жито жати вийшла. Ну як се уявлять людині, що твоя мила рідна сторононька у недосяжнім віддаленні, за горами, за долами, і побачить її нереально. Усією потугою сяяння краси, випромінювання любови, вона у серці твоїм, а реально у недосяжній далекості. І якби навіть захотів, намислив, ти долати цей величезний простір, цю незбагненну відстань, пішки, своїми ногами верстать, а не те, щоб потягом чи літаком прямувати, то неодмінно позустрів би ти кордон. А кордон цей роз'єднував не просто суміжні території, а й людські серця. І на тебе неодмінно уже чекала би смерть. Як уявляється мені, то це дуже непросто. Лелієть у своїм серці все ту ж дитинну любов до рідної сторони, а вже знаючи, напевне, що ніколи її не побачиш. Це може витворити або моторошну розпуку, або високу поезію. Як це спостерігаємо в Івана Буніна «Життя Арсенієвих, косарі». Це завжди як спомин про золотий вік дитинства, про перший, найкращий день, що проминув от, та й не повернеться більше ніколи. У далині минулого лиш мріє його золоте сяйво. Стояли напрочуд ясні й теплі, погідні травневі дні 1995 року. Цвітуча весна встигнула та й у молоде літо.
цвіт яблуні. Душа моя, послухай, як яблуня в цвіту. Але й смуток, що ніхто не в силі зупинити прекрасну мить. Узавтра осиплються блідорожеві платочки із яблунь, і бузок отцвіте. Молода прозора зелень густою зеленню заміниться. Отакого дня, посереду такого дня, запропонували мені прочитати повість Тодося Осьмачки «Старший боярин». Якесь канадське видання. Може, уже допоки не каратимуть більше за заграничні видання. Думка моя, утім, найперше потекла, та й узявся я одразу за читання. Феномен автора уже зайняв своє місце у моїй душі і випромінював у неї своє благотворне сяйво. Але ж дивна і ся проза. Поетична цілковито. Яке органічне поєднання міфологічного і реального у випромінюванні дооколу і в людській свідомості. Моє зауваження фіксує час дії. Ява цієї прекрасної оповіді – 1912 рік. І ще поетичний ранок нашого бурхливого, жорстокого століття. У високім сонці іще мріє супокійна поетична імла, але невидимо виснуть, носяться передчуття про грізне й жорстоке. Ось гряде, настане мить, і межа проляже між днем минулим, а днем сьогоднішнім. Між днем сьогоднішнім, а днем майбутнім. Страх чорним привидом увірветься у світ і у людські душі. Та й покладе в дооколі свою похмуру печать на цілі десятиліття, аж до кінця століття. А то й не знати ще допоки. Як мати мені розказували, коли у 1914 році почалась війна, та й стало чути її віддалене громохкання у нашім краї, то сильно не знати як перестрашилися наші краяни. І багато людей старининських спакували своє добро на вози, посадовили на них малих своїх дітей, та й на чолі із отцем Уліяном через ріку та луги пожнивні у ліс уступили. Та й заглиблюватися стали. Вози скрипливі рипіли, і гілля сухе соснове потріскувало під колесами. Худобу, корови і телята гнали по обіч возів. Хазії, котрі і діти, котрі вже доросліші. Зостановились аж на Лумчій. Отаборились там. Та й вичікувати стали. Кілька днів у табірнім житті вичікувально неспокійним минуло. Усе дослухались до віддалених згуків. Чи не чуть громохкання війни? Потому падали навколішки, припадали нецьма і к землі. Під деревом, котримсь розлогим вухо клали до землі, глицею устеленою, шишечки об щоку муляли. Та й наслуховували. Старі припадали, і діти припадали, старших наслідуючи. А не чуть? Та ось котресь дитинча, дівчинка, мати, може, наші, схоплюється та й подивовано отак до усіх перед усіма. А чуть? Якщо так довго-довго прислухатися, то чуть, як далеко-далеко під землею гуде. І дзвони дальні чуть. Із насторогою усі дорослі й старі обступають дівчинку. І все так дивно дівчинці спостерігать, завважувати, що її прислуховування до дальніх потаємних згуків землі, що її свідчення, да можуть викликати таке жваве зацікавлення у всіх дорослих.
стали і к землі припадать, хто під яким деревом, вуха свої до землі прикладать та й наслуховувати. І встав, звівся дідусь старенький, та й промовив, якби істину спізнав. Еге, чуть. Чуть, чуть, скрушно захитала головою старенька, як голубка, сива бабуся. Еге, чуть, одностайно промовили й інші біженці. Проте через кілька день ті дальні підземні згуки вгомонилися, згасли, а чи просто не прислухалися, не звертали на них уваги. Табірне життя виявилося нерадісним і щораз ставало нестерпнішим. Та й намислили біженці своїми возами і з худобою своєю до позоставлених садиб своїх повертатися. А отець Уліян сказав, що він не повернеться. Поїде лісом далі, аж у Житомир. Так і зробив. Там у Житомирі його старша донька вже вчителювала. А чи правильно учинив отець Уліян, паству свою позоставивши? Цього наші поселяни не знали і ніколи вже про те не дізнаються. Та й не дано знати людині, коли вона робить якийсь свій рішучий крок. А й кожний крок – то чи на порятунок, а чи на погибель. Одне ясно, що не уникнути було по тому отцеві Уліянові більшовицьких лабет у тім просторі, що поманив його. А у нашім просторі допоки ще така участь могла би обминути його. Пастир не повинен залишати свою паству, своїх овець, ані за яких обставин, і який би поклик його не поманив. Сказав хтось із наших поселян. Але у той суміжний простір отець Уліян спрямувався не просто так собі, а йшов на поклик рідної доньки, перед очевидною доконаною реальністю, що ось світ із місця зрушився. І те є мало також немаловажне значення. Бо часто не так просто і легко визначитись людині, на який поклик іти. Було з тією лумчою іще восени 1939 року. Як більшовики у наш край уступили, заглиблюватись почали, та й рознеслося по хуторах і селах наших, по пагірках і видолинках, по сіножатях, чутка пішла, що поляки українців ріжуть ось ножами. «Тікаймо на лумчу», пронеслося за тим. І хто на зрух швидкий, хто кіньми, а хто пішки, та й подалися. Вози тільки риплять в ушвидченні рипу свого. На чудо, 19 вересня відбувалося. День такий теплий, похмурий був. І якби застиг у мовчазнім вичікуванні простір піднебесний. Трррр почулося, і кінь на дворі заіржав. Батько наше у вікно зирк, кум їхній Денис, батько мій хрещений, і кума Тетяна на возі, повнім клумаків і на клумаках сидить. Батько наше на двір хутенько через сіни, а Денис до них поквапливо: «Ви чого, куми, сидите? Хіба не чули, що поляки українців ріжуть? Збирайтеся скоренько та й на лумчу!» Матір нашу до поради покликали. На чоло материне похмурість вибору набігла. Спогад про першу лумчу прилинув. І завагалися вони. Мати наша й огинатись стали. «Та же діти малі!» Я уже тоді був. «Як уже буде, так нехай і буде!» Денис на те: «А як вважаєте? У мене дітей нема!» Та й цвьохнув батогом по конях. А вони й раді гнатися. А возові аби ушвидшено рипіть.
Ніхто тоді із поляків і не збирався жодного українця різать. Не до того їм було. Але хтось чутку пустив. Для довідки, уже під сучасну пору, з окреслених побуджень зацікавило мене, а де ж за рікою тая Лумча? І пішов я у Хотинську, у Бистрицьку сторону, та й став старих людей, поселян тамтешніх, лісників, розпитувати, де ж Лумча має бути. А ніхто не знав. І зосталася в моїй свідомості тая назва як символічний безпечний прихисток у лісі для усіх біженців, які були і які ще будуть. Лісовий закуток. Безпечний настільки, що ніякі найбільші світові конфлікти і порахунки поміж людьми туди не сягають. Тільки луни доносяться. І то, якщо вухо і к землі прикласти, то можна почути. Але світ із того моменту від першої Лумчі і справді зрушився. Великий страх спав на землю і увібрався у людські душі. І кожен людський крок упродовж довгих років і десятиліть був позначений одним тремтінням. Як розказували мати, то до війни це був зовсім інакший, одмінний світ. Ясний, тихий і безпечний, як Великдень. Довкола благодать Божа розлита, і сяєво любові та ласки незмінно випромінює. Як о великоднім полудні життєдайно яснім виходили із своїх домів усі чоловіки старенинські навбитки битися. Жінки виходили дивитися. Діти, хлопчики і дівчатка бігали радісні невимовно тут. Їм їхні батьки битки, крашанки червоні, жовті і різнокольорові тут же й передавали. Собаки попід ногами вештаються. Святково збуджені, зазирають, ненабридливо про те, хто що іще подасть. І вони своє святочне уже одержали і наситились допевна. Коти на призьбах на осонні повсідалися і дрімають собі на сонці. Лиш очка коли-неколи розплющують, а все бачать, за усім спостерігають. І усі чоловіки, жінки, хлопчики, дівчатка, старенькі дідусі і бабусі усі у таке праздникове позодягнення, різнокольорове, аж цвіте в очах. Благість одна. Супокій великий для душі розливалися, випромінювалися на цілий світ, розлягалися до окіл от тієї святкової картини. Це була зовсім інакша картина світу на початку нашого віку, як мати мені розказували. І з війною тією великою, першою, і стався великий водорозділ у часі. Померкла була ясність висока світова. Задріботів світ у могутнім струсові та й стратив свою цільність. І спохмурнів ураз. І перестрашіння нагорнулося. Страх великий увійшов у людські душі. Печать смутку і похмурості лягла на доокіл. І те давнє, прекрасне, одійшло за обрій, якби міраж одходить. І ніколи в реальності вже більше й не показувалося людям. Дітям хіба малим тільки й видилося. А дорослим більше бачити тих благісних картин світу не дано було. І це вже було не життя. Пам'ятаю, як у війну лежав я на хуторі у присмерку хати, тихить мене світло од лучини із припічка у кутку діставало слабо, у колисці лозинові плетені у закутку я лежав.
аж зайшов у хату Василько. Він тоді переховувався, відхукався із холоду, з морозу, та й став про свої біди розказувати. А як порозказував уже трохи про свої біди, то й на мене у колиску погляд його перестрашений переметнувся. І сказав Василько: «От кому ще житка, так житка. Ну, тому що у колисці. От хто ще горя не відає та ні об чим не думає. Для нього світ цей іще рай, а не каторга. Але нехайно виросте». Я одразу же взявся міркувати у куцім одноклітиннім умі своїм над тими Васильковими словами. Досі ніяк не міг збагнути, у чим же моя така велика перевага, що цілий світ для мене іще рай. Це далеко по тому, тільки я сповна збагнув смисл Василькових слів, коли афористичність їхня діткнулася мене голою конкретикою. Тобто, що у дитячим тільки віці, на зорі життя, дано людині іще сприймати та проглядувати той дивний, прекрасний світ. Для дорослої ж людини він уже мороком покритий, у двихтінні повсякчас пульсує. У таким стані до осягання краси цей світ уже не надається. Цей світ, як маків цвіт. Що то найважніше для сприймання і осягання уже зрушилось у нім. Супокій утрачений. Та й душа, доросла людська, до сприймання і осягання краси уповнена відповідна. Частково, моментами хіба, у паузах між двихтінням. Великий страх перейняв усі душі. Таке сильне перестрашіння сковувало кожне живе дихання. І про природний душевний супокій тут уже не могло бути й мови. Але передчуття великого струсу, що ось гряде, має статись, уже виснуло. Носилось у повітрі і в ті передвоєнні роки. Млоїлось у піднебесі, якби у передгроззі млоїться. Ці стани передчуття неминучого уже виразно проглядуються у поезії початку віку. Але хіба дано людині проглядувати у млоснім передгрозі, що то іще може витворити гроза? Але із людською душею у тім передгрозі уже що-то діялось. І в помислах людських визрівало. Бо те, що вибухає, воно вже раніше визріло. І все вже як закономірна даність, що її змінить наразі не можна. І молитва силу втрачає, не приймається, може, не доходить. Як у гетто вели гурт, то Михаїл підбіг непомічено і сказав: «Моліться!» А один старий відповів тут же: «Молитва не доходить». Або згадаємо, із яким отчаєм молився щовечора в окаянних днях Іван Бунін, щоби пагуба ся зостановилась і уранці запанував булий супокій. Але молитва була безсила, не доходила уже. І письменник спогадує біблійні тексти, слова пророка Єремії, що ось пошлеться на народ цей пагуба, плід помислів його. У початку, бо були помисли. Це коли на першу сторінку повісті «Старший боярин» я глянув, у таким плині мої думки й понеслися.
березень 1944-го, то й спогадавсь мені одразу той березень 1944-го. Ось день похмурий, березневий, над хутором зависнув. А сніг от тепла зрушився, відлига. Струмки де заманулось їм, а найперш то по розорах із пагірків у видоленькі задзюркотіли, зажибоніли, та й засвітились до світла срібно. У світ он як кортить. Але мати на двір не пускають, бо не мав що узутись. Я розглядую весну крізь заплакані шибки малого віконця. Я вже умів читати, але не було книжок, щоб їх читати. Я вже умів і писати, але не було чим. Тобто не було ані ручки, ані олівця. І не було на чому писати. Тобто паперу не було. І от як шкло у віконній шибці суцільно пітніло від хатнього тепла і випарів, або якщо і хукати на нього, обігрівати, своє тепло йому передавати, то шкло також пітніло. І я писав по ньому пальцем. Весна іде. І хто був тоді у хаті із домашніх, що вміли читати, то й читали вони. І сильно подивовувалися, що написано правильно. Але ще сильніше було моє подивування, коли у зеленім літнім теплі пішли ми із матір'ю у дуже дальню дорогу, аж у село. А там хати усе біломазані, одна проз одною стоять, не те, що наші хутірські усамітнено і к землі поприпадали. І на стіні кожної такої білої сільської хати на цілу стіну усе написи, червоні, великі. «Весна іде, весні більшовицьку зустріч». Так я поки усіх тих написів не поперечитував, так мати моєї уваги і одірвати не могли, щоб ушвидшить нашу путь таки люба була мені теє прочитування. А потім ще довго заздрив усім сільським хатам, що їх можна прочитувати як книгу. Але то буде вже дещо по тому. А того березневого дня 1944 року пополудні я писав усе на шибці пальцем. Весна іде. А потім витру написане, та й тую весну крізь шибку розглядую. Аж то замерехтіло перед моїми очима у просторі. І проз нашу клуню хутенько іде, якби перебігає майже дівчина. У жовтім кожушку, по краях чорними нитками вишитім. У спідниці чорній, а в хустці жовтій. Але куди і чого вона так ушвидшено спрямувалась та й поспішає? Не встиг отак замислитись я, як уже бабах, бабах, стрільнуло. Гейба у сінях стрільнуло. Це коли на Хотинському хуторі була бомба упала, так Мишко сусідський, наш хутірський, вигукнув від несподіваного отетеріння. «У сінях бомба впала!» Та й побіг у сіни дивитися. Я ж наразі від шибки своє лице одлучив, та й посунувся на лаві. Але дуже скоро інтерес до шибки мене і знову наблизив. А там картина заціпеніння усесвітового. Дівчина у кожушку, як ішла поспіхом ушвидшено, так на місці й застигла. Стоїть, не поворухнеться, як укопана. Але так тривало тільки коротку мить. Ось два верхівці женуться на конях сідланих, та й наздоганяють дівчину. А коли наздогнали, як тільки коні її не розтоптали, подивувався. Вони погнуздені пруть прямісінько на неї, а вона стоїть.
періщить її в лице з коня. А потім сам із коня зіскочив та уже на землі стоячи кулачищем своїм великим тую дівчину в шию, в шию. Аж я коли шибки від перестрашення здригнувся. А потім за одним махом іздери з дівчини кожуха хустку і спідницю. І от диво дивне сталося. Хлопець стрункий у штанях і камізельці постав біля клуні перед зором моїм. Панас Шворень. 17-літній синок нашого хуторянина Максима Шворня. На городі біла глина, стоїть козак, як калина. А потім, як ударить іще кулаком в шишак верхівець того хлопця, як ударить, вдарив революціонер. І захитався у панасових очах білий світ. Та й повели відтак вони, верхівці, його із собою, назад. Отако, попереду панас іде, охляли от побоїв, а за ним два верхівці, поволенькі їдуть, да судьбу свою матюженням клянуть. Про от всього нашого хуторянина, юнака молодого панаса Шворня, я вже чув і тоді. Доходило до мене, але іще більше по тому. Мав сей юнак, а блідий і тихий, од народження, видно свого, якийсь високий неземний дар до письма і до книжок. Не те, щоб учився він у високих школах та ріжні науки там постигав. От хутора нашого до високих шкіл було далеко. Але от природи, од народження, такий високий дар даний був йому. Він у юні свої годи сам уже тих книжок поназбирував чимало. І на різних мовах. І на польській, російській, німецькій, французькій, іспанській навіть. І шанував, беріг ті книжки, як зіницю ока. І відповідні панасові нашому вони були, говорили із ним різними мовами. Аж сильно подивовувались від того усі наші хуторяни. Сказати б дивак. Але і їхня віддалена шана до книжки не дозволяла їм такого сказати і подумати. Вітець і ненька ж панасові не знали, як і будь, як і почувати себе перед синком. Аж ніяково ставало, наче їхня дитина, а той високий дар віддаляв батьків від дитини своєї далекою недосяжністю. Панас знав на пам'ять цілого кобзаря і міг прочитати із нього абудь-що, а будь-яке місце за всякої пори із заплющеними очима. Він і у святе письмо уникав, і сам вірші складав та й записував, чи самі вони з його душі на папір переливалися, і таке, що в жодних книжках їх іще не було. Але як повели нашого панаса того похмурого березневого дня тії два верхівці, так більше його ніхто й не бачив на нашому хуторі. Але от цікаво, що чим далі рухався час, і то неухильно вперед, тим частіше ставав у спомені наших поселян панас. Дар його високий, незрівняний, передусім і спогадували. Он іще минулого літа розказував мені наш 80-літній хуторянин Терешко про панаса спогадуючи. А що вже малювати умів, то світ такого майстра не бачив. Як намалював був він одного разу наш гай Вільшиновий, а як живий постав на тій картині наш закуток. А кожну вільху, і малу, і велику, а де верба, котра зелена, де річка, і де гуси довгошиї, і качки, як рязку ловлять у воді, а все чисто на картині списав. Якби живе на картину перейшло. Що ж до самого Максима Шворня, то найбільше стосунку із ним мав я. Куди ми вже не писали? І в 50-ті роки, коли я іще в школу ходив, і в 60-ті.
не значиться. І льгот, як батькові фронтовика, що пропав безвісти, не давали. Ще й казали не раз при тім, а як ми можемо знати, де він подівся? Аж то 6 травня 1983 року жито врутою густою темно-зеленою зайнялось і горі уставало, а я сидів у хаті за столом на хуторі та й щось собі почитував історичне. Аж двері риб. Це так зворушливо на хуторі, як сінишні двері рипнуть. Іде хтось. Такою бажаною є на хуторі людина. Казали батько, зовсім не дуже уже, що як іде хтось, людина до хати, то здається, що Бог іде. Так важко їм у самітності було. А й отаку розмову ще доводилось чути мені, казала Мар'я. А книжка? Ну, нащо вона? По-моєму, книжка зовсім не потрібна людині. А раз людина може без неї будь, обходитись. А Іван, паралізований, одказував на те. А що ти знаєш? Да добра книжка, ну, як тобі сказати? Це якби людина добра, на яку чекаєш, ждеш. Ось двері сінишні рипнули, та й увіходить вона. Тоді, 6 травня 1983 року, на Юрія до мене в хату на хуторі увійшов Максим Шворень із ціпком. А старенький, а сивий, аж білий, наскрізь просвічується. Та й потягнувся одразу до кишені і пакунка паперового передо мною на стіл поклав, сказавши при тім полегшено, ніби, як звичне кажуть, після чогось віднайденого. А я усе життя їх шукав. А вони на горі під стріхою, біля комина, у торбинці завинуті були, поряд із дубцем свяченої верби. Сестра, видно, поклала там їх. Розгорнув я пакунка. Листів із 6, може, от Панаса було там. Що їх він із фронту батькові і цілій родині своїй писав. Трикутничком усі поскладувані. Польова пошта. Але грубенькі такі. Все олівцем хімічним посписувані. Ах, що то були за листи! Як став я їх читати у голос, так старечі сльози Максимові усе капали і капали поволеньки без перестанку. І мої сльози не втримались, зрушились. І думка моя потекла, як тоді цензура могла й пропустить такі листи? Що то були за листи? Як пісня, суцільно єдина, виточена, безкінечна. Як лице війни Панас описував. Віч навіч він із нею позустрівся. Таких виразних картин, правдивих описів не показувало жодне кіно і не описувала жодна книга. Як страх суцільно нагортається на людину, оповиває її. Може, хтось і зостанеться, тату, але чує моє серце, що не я. І от у станові душевньому таким, у передчуттях, на позиції, як і бачився, видавався, проглядувався Панасові наш хутір. Як дивний-придивний поетичний край. Якби центр усесвітової краси, якої побачити зором своїм Панасові уже не дано. Уявою своєю проглядувати тільки хіба. От і проглядує у паузах між боями. Як розмістились наші хутори по пагірках і по видолинках. І хати білесенькі усі до землі поприсідали, та й благовісно на Великдень крізь галузя численне радісно весілля.
сяєні випромінюють, якби живе дихання. Або й знову пізніші весняні і літні пейзажі, як зеленню суцільною молодою укриється наш хутір, та й благодатною радістю проростання одною тільки і сяє під небесами. А небеса, які над нашим хутором бувають, дивлячись іще пори якої, голубі які, сині і олов'яні, захмарені низькі коли, як річка серед вільшинового гаю та поміж сіножатями сріблиця, і садки, як хутірські, мріють у полуденній утомі, як стежки біліють серед полів, як дерева застигли у німуванні, а між собою, наче мову тиху, потаємно від людини ведуть. І яблука та груші, як на своїх деревах, зблискують серед листя зеленого, дозріваючи. І кукіль, який червоний серед жита. Он зірвався один яскравий згук, упав межі жита та й процвів червоним куколем. Михайло Коцюбинський. І волошки, які сині-присині, також серед жита. Це клаптики неба самого, як казка, як легенда Монтегаццо. І як коні по срібній отаві восени паслися, а потім заіржали раптово, несподівано. І як корови непереміллі річку переходили та й стали воду пить. Ішли корови із Діброви. Як коти біля полукіпків поранкової пори пожнивної повсідалися та й мишей визирують. Як малий хлопчик на оранку татові в поле у горщику обід несе. Усе чисто в тих листах посписуване було. І отаку високу любов до нашого хутора, який і змінився, та все ж впізнаваним був, містили, випромінювали ті листи, що аж зворушився я до глибини серця. Аж умістить, осягнуть не могло моє серце, що ось яку незрівнянну високу красу містить у собі, несе світові наш хутір. А іще більше подивувався я, що на нашім хуторі народилася і з'явилася така дивна душа, якій дано було тую красу забачить і осягнуть. І повторював майже у кожному із них, у тих листах. Може, хтось і зостанеться, але я то ні. Чує моє серце, що ні. Ще в одному листі порада була. Радив, якби він татові і всім домашнім своїм, де і що, на яким лану сіять. Де пшеницю, а де жито. Ячмінь, овес. І як уродить, да зберуть збіжжя, да обмолотять, то й спродать можуть трохи, а що собі. Уже в другім листі він слізно просив, благав, аж через десятиліття тепер щемом за серце брало. Тату, коханий тату, напишіть мені листа. Чому ви мені не пишете, коханий мій тату? Чи ж я не дитина у вас? Чи не син я ваш? Ну що ви там робите, що не напишете? Може, горілку оно п'єте? Писав, писав, кивав оправдувально головою, плачучи старий шворень. Не доходили. Але ці панасові листи прокладали місток до знахідки. На кожному трикутничку була написана і зворотна адреса, тобто польова пошта і номер частини. Я тут же летом і написав від імені старого Максима заяву у Міністерство оборони. А як пішов Максим, вийшов із хати, то думки мої довго ще, а й по тому не раз про панаса линули. Це ж треба мати душу таку дивно-ніжну.